Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Це «Живе телебачення», програма «Живе інтерв'ю». Я називаюся Тарас Бабанчук. Сьогодні наше інтерв'ю таке для своїх, я би сказав, оскільки нашого гостя ви прекрасно знаєте, вже фактично більше як 2 роки отець Євген Станішевський з'являється у нас в ефірі, щотижня роздумує про Святе Письмо. Отче Євгене, вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Я вирішив сьогодні в такому форматі поспілкуватися з вами, оскільки ми маємо добру нагоду. Ми фактично, ви завершили розглядати Євангеліє від Марка, яке розпочали в серпні 2022 року. Перший був ефір, я подивився. І фактично 102 випуски, якщо я правильно порахував, зараз є на Ютубі. Фактично рядок за рядком, вірш за віршем, глава за главою. Євангеліє від Марка ви нам дуже доступно, популярно і цікаво пояснили, я би так сказав. І роздуми ці відбулися. І зараз ви розпочинаєте новий етап. Вже вийшло кілька ефірів «Євангелія від Матея». Отож, отче Євгене, ми розпочнемо, власне, з «Євангелія від Марка», з певних підсумків. Найперше, хочу вам подякувати від себе, від наших працівників «Живого телебачення», також від наших глядачів за те, що ви приходите і щотижня нам подаєте для роздумів важливі речі, які стосуються Святого Письма. Можна вас запитати, як вам взагалі, з вашої точки зору, спікера, людини, знавця Біблії, як вам цей телевізійний досвід, який вже триває фактично 2 роки, але якщо подивитися на інші програми наші, то було ще й раніше? Ну, воно заставляє бути більш організованим, бо певна систематичність, певна підготовка до того, щоб щось представити, так, вона вимагає певних зусиль і тримає мене також в тонусі, не дає розслаблятися. І отже, це є для мене також певна, я би навіть сказав, духовна вправа працювати для глядачів «Живого телебачення» і водночас також і для себе. Бо розмірковуючи над тими текстами, я, можна сказати, з вами роблю також певний свій поступ. Свого часу я працюю також із групою, яку веду, біблійну групу. Я з ними розпочинав Євангеліє Марка ще завчасу, але я з ними розглядаю цей текст лише не раз на місяць. Тому прийшов певний момент, коли на живому телебаченні вже пішло на випередження, і зараз практично це є те, що кожного тижня виходить, і для мене це також і цікаво. Ну, я ще десь тільки нагадаю також нашим глядачам, що ви є власне викладачем біблійних наук і духовником Львівської духовної семінарії, і також в Католицькому університеті викладаєте. І якщо порівняти телевізійний досвід тут і, скажімо, лекції, чим вони відрізняються для вас? Ну, це трошечки інший формат, так, тому що коли ми говоримо про певну програму, яка є в Католицькому університеті, вона не має такого детального розгляду уривок за уривком, тому що для того нема аж так багато часу. Якщо би ви, я напевно, підсумували весь цей час, то він є набагато більший, ніж відведений для лекційних занять, тим більше, що там є трошечки інша специфіка. По-іншому підходиться до розгляду, даються більш загальні речі іншого формату. Але також ми стараємося і в часі лекційних занять розглядати уривки, використовуючи той чи інший метод, щоб студенти могли навчитися працювати зі Святим Письмом, особливо з синоптичними Євангеліями. До речі, так, про працю зі Святим Письмом і про читання і життя згідно зі Святим Письмом. Ми в цьому році перебуваємо в часі вже після синоду єпископів нашої церкви, який відбувався в липні у Зарваниці. І, власне, наші єпископи в остаточному зверненні до вірних наголосили на тому, щоб більше заохотили більше читати Святе Письмо, заохотили більше жити керигмою, тобто, скажімо, проповідувати Євангеліє. І це такий взагалі наголос був на Святе Письмо. Вам, як біблістові, напевно, це сподобалося, я так думаю, такий напрямок синоду цьогорічний. Так, мені вже про це повідомили, бо дзвонили єпископи і дали мені дві, можна сказати, такі перспективи бути задіяним у цьому. Одна з яких – це є невеличкі такі роздуми над текстами Святого Письма. І друга – це є праця
у форматі реколекцій для священників. Практично наступного тижня я вже буду мати у Зарваниці зустрічі з священниками Кам'янець-Подільської єпархії, і потім кінець грудня і кінець січня із священниками Івано-Франківської архієпархії. Отже, ви вже дуже багато років, власне, вивчаєте Святе Письмо, пояснюєте його, читаєте, роздумуєте над ним, викладаєте. Чи можете ви от сказати, чому ви вибрали саме таку ділянку богослов'я, чому саме Святе Письмо? І мені здається, що ви свій вибір тоді робили ще, по-моєму, в 90-х, якщо не помиляюся, так? Тобто ще тоді, коли, скажімо, церква якби виходила з підпілля і мала, було багато варіантів, в який бік рухатися. Чому вибрали саме Біблію? Ну, бачите, вибір цей був не на початку 90-х. На початку, скажімо, 90-х це був вибір піти в семінарію, а вже навчаю, я закінчив, можна сказати, лише один рік навчання в Львівській семінарії, мене направили до Риму, а там були базові студії, це є 5 років, а вже тоді я зрозумів, що на протязі того мого навчання п'ятирічного, я зрозумів, що я хочу більш глибше здобути знання у саме сфері Біблії, бо вона є основою усього життя церкви, і будь-які інші напрямні, які розвивалися, завжди в основі є Святе Письмо. Тому для мене це було, ну, можна сказати, таким важливим моментом. Спочатку добре вивчити основу, а тоді вже на тій основі будувати все інше. Скільки років пішло для того, щоб, скажімо, навчитися на бібліста? Я розумію, що навчання триває все життя, але так, якщо подивитися, скажімо. То правда, що триває все життя, бо, бачите, щоб виконати програму, я би сказав так, то я зробив 4 роки те, що стосується ліцензіату, який завершив в 22-му році, і також ще мав декілька років у докторантурі. Ясно. Якщо говорити про важливість Святого Письма, ви вже трошки зачепили ту тему, але ще, от, власне, так, перед тим, як дійдемо детальніше до Євангелія від Марка, його розгляду, скажімо, якихось таких основних моментів, пригадати то, що вже було у нас за ці ефіри зроблено, хотів би ще таке спитати, от, ну, я розумію, що воно звучить банально, це питання, але, ну, чому християнину, от ви сказали, чому основа – це Святе Письмо і чому його треба читати, скажімо, що воно дасть? Чому недостатньо десь піти до церкви і послухати, як там читається Святе Письмо, наприклад, на літургії, можливо, на інших богослужіннях? Чому саме треба його читати особисто, над ним роздумувати? Бачите, воно одне друге не виключає. І якщо ми продивимося до наших богослужінь, то практично величезнюща кількість матеріалу, який використовується в богослужіннях, це є Святе Письмо, а решту це є роздуми над Святим Письмом, які є укладені в різноманітних піснеспівах, які ми маємо в часі наших спільних молитов. Також у часі, особливо літургії, ми маємо тлумачення, яке виконує священнослужитель для того, щоб через своє пережиття подати, ну, певну науку церкви і певні напрямлі для духовного розвитку. Звичайно, що особливим моментом це є особисте читання Святого Письма, це є переосмислення тої дійсності через, я би сказав, призму особистої життєвої історії. Бо кожна людина, навіть у будь-якій розмові, сприймає інформацію на основі того, що вона вже знає, на основі тих певних засад, які вона знає, які вона вже має. І деколи навіть ми можемо зауважити, що хтось чує, а хтось не чує чогось, що є, що подається для всіх. І отже, отой особистий досвід, він дає якусь, я би сказав, такий фільтр, який дозволяє або просочитися отому слову глибше, або ні. І так, як Бог говорить в різний спосіб, а через Святе Письмо, зокрема, промовляючи до людського серця, то є важливо не стільки, я би сказав, академічне дослідження Святого Письма, яке також є надзвичайно корисне,
Але в особливий спосіб це є читання Святого Письма для духовного зросту, для того, щоб краще пізнати себе, краще пізнати того Бога, від якого вийшло оце слово, що потім записали оці святі люди, які є авторами текстів Святого Письма. І тоді, читаючи ці тексти, спробувати дійти саме до того живого Бога, Божого Слова, щоб воно торкнулося серця людини і вилікувало ті рани, які там є, і допомогло по-іншому подивитися. І в такий спосіб було тим світлом, тим світильником на цій дорозі нашого спасіння. Так-так, зрозуміло, дякую, отче. Ну і, власне, дуже важливо, мені здається, в читанні з того письма мати добрих провідників, мати авторів, які десь, можливо, пояснять якісь непрості моменти. І я дякую, що ви є таким оцим провідником у нас на живому телебаченні. Не тільки ви, є й інші отці, але вам також дякуємо однозначно за те, що щотижня присвячуєте свій час. І, власне, хотілося б трошки поговорити детальніше про Євангеліє від Марка. Оцю серію з більше як 100 випусків, вірш за віршем, розділ за розділом. Якщо говорити про нього, ми вам запропонували, з чого починати, і ви сказали, будемо від Євангелія від Марка починати. І тоді ви мені сказали, що бо це якби за найновішими даними, це якби виходить, що це Євангеліє було написано найперше з чотирьох відомих у Новому Завіті. Можете детальніше про це розказати? Бачите, коли виникли ці Євангелія, звичайно, ніхто не задавав собі за мету окреслити дату видання, так? Як тепер, коли ми читаємо якусь книжку, на самому початку є, хто видав, коли видано, все є зазначено. Процес виходу у світ Євангелії був довшим, складним. І так сталося, що першим євангелистом був окреслений євангелист Матей. Він, якщо дивитися на навіть канонічний порядок, то першим є Євангеліє від Матея. Але починаючи з 18 століття, коли виникло оце питання, так, синопсису, виникло питання, хто ж був першим, що уклав ці речі, то ця дискусія набула такого, я би сказав, наукового підходу до переосмислення текстів, до зважування їх. І можна сказати, що з часом усвідомилося, що євангелист Матей отримав титул першого євангелиста на основі логії, які він написав. До сьогодні дискутується, що це є таке. Чи це є цілісна Євангелія, чи це є лише в вузькому розумінню поняття логії, як навчання Ісуса. Але в більшості зараз приймається оте, я би сказав, припущення, бо до кінця ще не можемо ми твердити однозначно, але все ж таки приймається припущення, що Євангеліє від Марка, той текст, який ми маємо, він є найстарший. Тому що логія Матея була написана єврейською мовою, і вони загубилися. А те, що ми маємо, це Євангеліє від Матея вже написане грецькою мовою, і воно вважається як поєднання, своєрідне поєднання Євангелії від Марка із отими логіями, які приписуються євангелисту Матеєві. І тому воно вважається пізнішим в часі. Хоча на цю тематику є також різні думки. Відразу при нагоді питання. Наскільки важливо, коли ми читаємо Євангеліє, яке є в Святому Письмі, воно називається, наприклад, від Матея. Наскільки важливо, що це написав апостол Матей? Чи це написав якийсь інший автор на основі якихось, скажімо, записок чи думок євангелиста Матея? Чи це от має значення, чи не має? Ну і так, і ні. З одного боку, воно має значення, що десь джерелом отого всього є, скажімо, євангелист Матей, так? Навіть якщо ми говоримо про Євангелії від Марка, то пробують показати, що джерелом його твору, ну, є проповідь Петра. Тобто завжди була тенденція тягнути до тих, хто були безпосередньо учнями Ісусовими, а вже тоді уклали свої тексти. Подібно як євангелист Лука, він не був, скажімо, серед 12
Але він чітко пише, що він ознайомлювався, тобто він досліджував весь цей період. І отже, однозначно також мав дотик до вже написаних текстів, які були перед тим написанням. Водночас завжди є розуміння дуже чітке, що людина, яка мала велику, я би сказав, велике таке значення у історичному перебігу подій, їй приписуються тексти. Ну, яскравим прикладом це є п'ятикнижжя Мойсея, де вважається, що Мойсей не написав нічого, але йому приписується 5 книг Старого Завіту перших. Хоча на сьогодні чітко розуміється, що в письмовому форматі виникли перші тексти отого п'ятикнижжя декілька століть після смерті Мойсея. Хоча ідеї, розуміється, походили звідти. Тому навіть коли ми говоримо і про Матея, чи про як його, є питання, Євангеліє питання, хто є тим автором. Бо дехто вважає саме отого з одного з 12, інші вважають, що автором Євангелія від Матея є учень отого апостола Матея, який приписав цей твір своєму учителеві Євангелії від Матея, хоча він вже є, немов би, в тому другому етапі християнського буття, так? Вже є учень апостолів. То подібно, як Марко, учень Петра, можна сказати. Так, щось фактично подібне до того. Зрозуміло. Якщо подивитися також, мені було, до речі, дуже цікаво, бо слідкуючи за цими ефірами, які ви провадили стосовно Євангелії від Марка, де ви згадували про те, якби, що є головне запитання, так? Головне якесь таке мото того Євангелія, тобто якесь завдання, яке би мав читач зрозуміти. І якщо можна його зараз окреслити ще раз для наших глядачів, тобто яка була мета, скажімо, написання цього Євангелія від Марка і яке головне запитання його було? Бачите, це є досить зрозуміло, коли людина сідає щось писати, вона вже наперед знає, про що вона хоче писати. Інакше такий текст не буде мати якоїсь цінності. І отже, звичайно, коли ми говоримо про Євангелія, то кожен із них, із тих авторів, пробував говорити про Ісуса, який є однозначно головною дієвою особою тих творів. Водночас, якщо порівнювати ці тексти, то вони є дуже різні. Так, і отже, кожен євангелист має свою ціль, представляючи Ісуса, але представляє його у певній перспективі, яку він, як автор, бачить і хоче це донести для читача. В Євангелії від Марка таким лейтмотивом, можна сказати, головною думкою чи ціллю Євангелія, це є представити Ісуса як Сина Божого. Так? І отже, тому це питання, хто такий Ісус, дуже часто виринає. І ми бачимо, що Марко представляє це у двох частинах, даючи зрозуміти читачеві, що зростання у пізнанні головної дієвої особи, отого Ісуса з Назарета, воно немов би включає читача у певну таємницю. І вона, та таємниця відкривається поступово через дотикання до того Ісуса як учителя, як Месію. Так? І отже, перша частина Євангелії від Марка завершується саме тим. Аж до розуміння, що Ісус є отим Сином Божим, якого хоче представити євангелист Марко. Тому він на початку свого твора говорить, що Ісус є Син Божий, і в кінці, практично в 15 главі 39 вірші, сотник визнає його як Син Божий. Хоча впродовж Євангелія ми маємо це твердження. Це як те, що сам Бог відкриває Ісуса у хрещенні і преображенні як свого Сина, чи як нечисті духи, які знають, що він є Син Божий. Але Марко хоче показати читачеві, що людина доходить до пізнання Ісуса як Сина Божого лише через розважання над Його смертю на хресті. Бо саме сотник там, той сотник, який, будучи римським воїном, який не знав Ісуса,
І ми розуміємо, тому цей задум дуже важливий, бо Марко пише своє Євангеліє в Римі. І він, немовби читачам, каже: подивіться на вашого співвітчизника. Він також не знав Ісуса, він не бачив його жодного чуда, він не бачив його, не чув його навчання. Він бачив Ісуса вже у тій перспективі страждань і смерті. І саме хрест дав можливість, ота смерть на хресті, дала можливість йому пізнати, що Ісус є Сином Божим. Отже, Марко в такій перспективі каже, що розважаючи над смертю отого Ісуса з Назарета, людина здатна пізнати у ньому Божого Сина. Ну, дуже цікавим також аспектом було таким, я не знаю, такою лінією, яка йшла крізь от ваші передачі з присвячення Євангелію від Марка, це як автор змальовував учнів Ісуса Христа. Часто для мене воно було таким, знаєте, трошки відкриттям, несподіваним в тому плані, що вони деколи виглядали такими трошки, ну, недалекими, скажімо, десь трохи непривабливими, десь вони таким виглядали якимись такими, що нерозумними місцями. І воно так, знаєте, звиклося, що ми знаємо, це ті апостоли, значить, приклади для нас. А тут Євангелії Марко пише, що вони, ну, не розуміли деколи такого, ніби простого, що Ісус їм казав, не бачили і так далі. От ви про це також згадували кілька разів. І оце перспектива змальовування учнів. Чому саме так Марко їх подав? І, скажімо, як вони до кінця, чи вони еволюціонують, скажімо, розвиваються від початку до кінця Євангелії? Бачите, Марко мав свій задум щодо свого твору. І отже, коли ми говоримо про цей аспект, тут необхідно його поєднати також із портретом самого Ісуса. Бо коли ми говоримо про Ісуса, як його змальовує євангелист Марко у своїй розповіді, він, порівнюючи з іншими євангеліями, є найбільш окресленим такими людськими якостями. Так? І отже, з цієї перспективи здавалося, що якщо Ісус змальований більше як людина, його би учні мали розуміти. Але Марко робить так, що учні його не розуміють, і тим показує, що Ісус є людина, але через те, що учні його не розуміють, він є кимось, що є незбагненним для учнів. Тому цей портрет учня треба розуміти не стільки як те, що вони були якимись недалекими, а через те, що вони стоять перед таємницею незбагненною для людини. Бо Ісус, будучи людиною, має у собі оту повноту божества. І отже, саме це є те, що для звичайної людини стає незбагненним. Коли людина стоїть перед Божим Словом, вона себе розуміє недалекою. Вона себе розуміє лишень творінням. І вона очікує отого зросту разом зі своїм учителем. І тут знову ж ключем є смерть Ісуса на хресті. Тобто у тому найбільш пониженні, я би сказав, самого Бога людина може збагнути, ким він є. І тоді вже звідси осягати усю таємничість чи таїнство Божої присутності і самого Бога. То, до речі, також, знаєте, воно десь, слухаючи ці роздуми про учнів, читаючи Святе Письмо про їхню, скажімо, їхні відносини з Ісусом, їхній ріст, десь, знаєте, така думка приходить, що вони були також людьми. І це, знаєте, трохи мотивує, бо ти, якби, думаєш, в нас є така часто спокуса, а що там, вони святі, вони там якісь десь такі надзвичайні, а що ми там, що нам простим людям? А ти дивишся, розумієш, що це були прості люди, які помилялися. І навіть, якщо підійти, знаєте, нагадується приклад апостола Петра і синів Заведея, наприклад, які сперечалися з іншими апостолами і просили Ісуса, щоб бути праворуч і ліворуч від них. А апостол Петро, який, до якого Ісус навіть сказав жорсткі слова, геть від мене сатано. І ти думаєш, ну, також була свого роду драма, пережиття різні, але вони були людьми. Але якщо говорити, до речі, от про апостола Петра і, скажімо, слова оці, які я вже сказав, тут ви часто дуже згадували в процесі наших цих роздумів про те, що особливості перекладу дуже важливі, нюанси. І не завжди те, що ми читаємо в українському перекладі, відповідає аж достовірно і передає на 100% те, що було закладено, скажімо, в тексті грецькому. І, зокрема, оці слова про до апостола Петра. Тобто, що вони виглядали, ви навіть самі казали, дуже жорстко, що
як то Ісус каже до свого фактично першого апостола, геть від мене сатано, як так, якби він мав це сприйняти. Але там є нюанс, що це не то означає. Знаєте, що це то, оцей момент з перекладом. Наскільки він, скажімо, важливий і десь докопуватися до якихось таких моментів розуміння то, що було насправді. Ну, бачите, коли ми говоримо про текст, скажімо, оригінал, на сьогодні ми можемо сказати, що внаслідок великої праці, яка була зроблена людьми, що аналізували всі ті рукописи, які є, і окрім рукописів ще багато іншого матеріалу, дійшли до певного видання, яке називається критичне видання. Так? І воно є, це є, наприклад, четверте видання The Greek New Testament під керівництвом Мензгера, чи, скажімо, це видання 27, навіть вже 28-ме видання є Новим Тестаментом під керівництвом Несле Алланда. І отже, це є ці речі, які дозволяють бачити, що люди, які належали до різних конфесій, дійшли до певного розуміння, що би мали написати, скажімо, автори новозавітніх текстів. Тому що ми маємо багато рукописів, і всі вони є різні, десь в чомусь різняться. Так? Оригіналів як таких немає, вони є втрачені, ми маємо тільки копії. Коли ж ми говоримо про переклад, ну, то він ще є більш проблематичним, бо питання є, з якого рукопису був зроблений переклад. І вже можу сказати, що ми не маємо на сьогодні українського перекладу із от так званих критичних видань. Наразі ще не маємо. Так? Тому, коли ви берете в руки, як читачі, якийсь текст Нового Завіту, ви мусите найперше розуміти, з якого рукопису був зроблений переклад, щоб принаймні орієнтуватися. Ну і коли ви візьмете навіть ті переклади, які зроблені українською мовою, зауважите, що жоден із них не буде ідентичний. Але це вже є питання, яке стосується перекладу. Тому що будь-який переклад, він все ж таки є відображенням того, що зрозумів перекладач на основі цього тексту і тоді передав українською мовою. Але він завжди вибирає, як перекладач, якесь дієслово, якийсь іменник з того переліку можливих, який би він міг вибрати. Тому будь-який переклад при всьому старанні, що робить перекладач, він ніколи не буде відповідати рівню оригіналу. І от тому завданням людей, які працюють зі Святим Письмом, екзегетів, є також показати оте, що є в оригіналі, оте, що стосується того, що написав саме автор тою мовою, якою він писав. Що є цікаво навіть деколи бачити не стільки і цей аспект, але коли, наприклад, автором був єврей, а писав по-грецьки, то що він мав в голові, бо поняття єврейське часом різняться від понять грецьких. І отже, деякі речі і тут є особливі. Тому деколи навіть пояснюються і ці деталі, які стосуються традицій життя тих людей, які, так, та, які виявляються, бо автор розумів це як складову частину свого життя. Натомість ми, які живемо в іншому контексті, в іншому світі, деколи не розуміємо отих обставин. І тому є певні речі, пояснення, коли щось хоче євангелист пояснити для свого читача. Ну, я тут при нагоді скажу, що новий переклад з того письма було оголошено, що почалася праця над ним в Українській Ректорській Церкві офіційній. Є кілька людей, які будуть працювати, які відповідальні за цей переклад працювати, я так думаю, буде ще більше. І, власне, з того, що було і в нас інтерв'ю на живому телебаченні з цими людьми, і загалом, що ми читали на сайті ОГКЦ, йдеться про те, що будуть якраз використовувати для дослідження найсучасніші, скажімо, на даний момент тексти, так як ви кажете, критичні видання, і будуть порівнювати, і співставляти. І, ну так, бо жодних претензій до отця Івана Хоменка, який має велику заслугу, який написав оце Святе Письмо, яке ми зараз читаємо, червоне, так зване, так? Але він то робив в 50-60-ті роки, тобто це вже пройшло достатньо часу, і на той момент не було купи комп'ютерів, варіантів подивитися в інтернет якісь значення слова з різних джерел, і тому це навіть нема що говорити. Тому справді прийшов час на новий переклад, надіємося, що він вийде і буде поступово виходити. Ми будемо мати нагоду його, скажімо, читати, відкривати десь, дискутувати про нього і вивчати це письмо далі. Отже, ще, якщо говорити про кілька слів про Євангеліє, як буде зараз далі розвиватися ваші ефіри,
Ви почали з дуже цікавого місця, яке на перший погляд виглядає абсолютно, ну вибачте за таке слово часом, непотрібним для нас сучасників Євангелії від Матея, це родовід. Так? Тобто читається купа імен незрозумілих, які тяжко деколи вимовити. Буває, як священникам читати, то приходиться в неділю десь на літургії, чи то що треба добре постаратися, щоб дикційно це все вимовити. Але ви перших три ефіри присвятили от Євангелії від Матея цьому родоводу, і надзвичайно цікаво. Просто глядачі дорогі, як маєте, якщо ви ще не дивилися, обов'язково подивіться. От у нас є окремий список відтворення роздуми з отцем Євгеном Станішевським в нашому Ютубі. І перших три ефіри присвячені родоводу Ісуса Христа. Просто надзвичайні речі. І, отже, скажіть, будь ласка, як воно буде далі виглядати в ваші ефіри? І чи це буде тільки Євангелія від Матея, чи буде щось інше? І як воно буде далі? Ну, бачите, коли ми вже згадали про цей уривок, так. Я над ним вже працюю багато років. Угу. І вперше, коли я з ним зустрівся, то він мені виглядав таким нудним, ну, набором імен. Звичайно, я не все передав в тих трьох зустрічах, але водночас я вважаю, що достатньо, щоб іти далі. Навіть останній раз, коли я мав таку зустріч із спільнотою молодих людей у Кракові, при українській парафії, то я назвав оцю зустріч «Цікаво про нудне». Так, щоб якось зробити оцей ефір, бо набір імен, він є нудний, незрозуміло, що, але, направду, там є велика глибина, яку заклав євангелист Матей. І отже, це дає нагоду побачити, що Матей може говорити про Бога, не згадуючи про Бога. Він тим самим розуміє свого читача як читача інтелігентного, читача, який може вникати у тексти, які виглядають на перший погляд, що нічого не говорять, а там закрите якесь багатство, яке вартує розкопати, коли заходимо в глибину того, що заклав євангелист. І отже, тому я так наголосив на тому першому уривку, даючи нагоду слухачам живого телебачення зрозуміти, що читання Святого Письма – це не є просте читання. Це є читання із роздумами. І апостол Петро навіть каже, що люди, які не зміцнені у вірі і не освічені, перекручують на свою власну погибель. Тобто читання Святого Письма – це є, можна сказати, такий крок, коли людина хоче заглибитися у пізнання Божого Слова, довіритися церкві, в якій написані ці тексти, навчанню церкви про Святе Письмо, про те навчання, яке Бог заклав у цих текстах. І отже, тому це є важливий момент, розглядаючи ці тексти, пізнавати себе у світлі Божого Слова. У даному випадку ми розпочали вже з євангелистом Матеєм. Чим буде особливий цей період? Ну, тут ми спробуємо вже подивитися через отой спосіб порівняння з іншими євангелистами і найперше з Марком. Так? Бо Марка ми вже розглянули, і в процесі розгляду Євангелії від Марка я старався триматися тільки Євангелії від Марка. А тепер, розглядаючи Євангелії від Матея, ми будемо також робити спроби порівняння для того, щоб побачити певні особливості, які є представлені євангелистом Матеєм, розуміючи цієї перспективи, що цей автор цього твору користався Євангелієм від Марка і, отже, не переписав його, як там було, а дещо відозмінив, ставлячи собі запитання, а чому він змінив це чи інше? Що він хотів для свого читача показати саме тими змінами у тексті, які він вносив? Так, і отже, це є та праця, яку десь ми спробуємо зробити. Наскільки нам вдасться, я не знаю, але ми є відкриті до того, щоб крок за кроком іти. І я спробую наголосити на тому, що Бог мені відкриє, щоб я передав для вас, дорогі слухачі, ті мої бачення і розуміння, які, звичайно, не є вичерпними. Я ніколи не претендую на оте пояснення остаточне. Так? Це є одне із бачень стосовно
того мого читання і розуміння текстів Святого Письма у руслі, звичайно, віри церкви. Так, дякую, отче, також, що ви згадали про те, що важливо залишатися в руслі віри церкви, важливо також, дуже важливо розуміти, хто і як тлумачить Святе Письмо і чому, з якої перспективи, тому що, на жаль, є і дуже багато випадків за всю історію людства і донині також, коли, використовуючи Святе Письмо, люди приносять лихо іншим або трактують це по-своєму для своєї вигоди. Деколи, знаєте, доходить, на жаль, не тільки до дурниці, а до шкоди. То також важливо. І слава Богу, що маємо можливість саме в церкві бути. І, дорогі глядачі, якщо отець вчився багато років для того, щоб, скажімо, пояснити це письмо, також розуміємо це. Хоча, з іншого боку, Господь Бог відкриває деколи. Багатьом людям, навіть які, можливо, не закінчували університетів і не знають єврейської мови чи грецької, але також, читаючи це письмо, відкривають Бога в ньому і готові ділитися цією вірою. Тому завжди шукаємо баланс, кілька джерел, різні думки. І мені здається, знаєте, може ви мене поправите, але мені здається, що дуже важливо, коли є запитання, шукати на них відповіді і питатися, не боятися, починаючи від священика на парафії, підходити до нього з такими питаннями, та чи, скажімо, написавши, може, десь якийсь коментар під нашими ефірами, чи звернувшись, може, там до біблістів, чи до вас, чи до когось іншого, якщо цікавить якісь конкретні питання, такі глибші, скажімо. Так, звичайно, бачите, тут є оцей важливий момент, що Святе Письмо є написане у спільноті віруючих людей. Чи, наприклад, Старий Завіт, який написаний у спільноті Старого Ізраїля, чи Новий Завіт, який написаний у спільноті, назвемо, Нового Ізраїля, у церкві, так? І отже, вони виявляють оці тексти в віру цієї спільноти. Проблема є в чому? Що написані вже тексти, вони є тлумачені тою спільнотою. І ми бачимо, що деколи навіть у самій спільноті є різночитання. Ну, для прикладу, яскравий такий очевидний приклад, це є читання Святого Письма садукеями і фарисеями. І ключові питання – є воскресіння з мертвих чи нема? Так? І отже, відношення до традиції. І отже, ці речі є надзвичайно важливі. А чому ми читаємо, наприклад, Старий Завіт не так, як фарисеї і не так, як садукеї? Бо у Новому Завіті дуже чітко окреслене, що той, кого ми звемо Словом Божим, дав ключ для читання апостолів старозавітніх текстів. І отже, той, від кого вийшло Боже, той, який є Боже Словом, так, пояснює, під яким ключем треба розуміти те, що записали автори людською мовою, пробуючи передати Боже Слово. Тому Боже Слово, яке стало людиною, дало ключ апостолам у розумінні, як бачити тексти Старого Завіту. А вже Новий Завіт виник у спільноті тих людей, які мали доторк до того Божого Слова, яке стало людиною. І вони спробували описати те. Тому ця віра церкви, вона однозначно породила тексти новозавітні і дає, звичайно, цей ключ до читання. Хоча ми бачимо, що віра церкви заключається зазвичай у тих догмах, які даються, а певні богословські, екзегетичні підходи, вони є відкритими. Бо кожного разу ми дістаємо щось нове і нове для того, щоб глибше розуміти, що ж було в основі написання того чи іншого тексту. Незмінними, звичайно, залишаються основи віри церкви, які також є присутні у цих текстах. Дякую вам, отче Євгене, дякую за це інтерв'ю і за ці ефіри, які ви робите у нас на живому телебаченні, і за те, що справді допомагаєте нам відкривати глибину Святого Письма, як є такий логотип, як є таке мото нашого цього ефіру «Пізнаваємо Біблію разом». Отож, запрошуємо всіх вас, дорогі глядачі, продовжувати це робити разом з отцем Євгеном Станішевським, з іншими отцями, які у нас на живому телебаченні тлумачать Святе Письмо, пояснюють його. І закликаємо вас також у цей рік, який буде тривати, на церковний рік, скажімо, який вже розпочався у вересні, більше звернути увагу на читання Святого Письма, на цю проповідь через Керигму, тому що наші єпископи недаремно нам акцентували на цьому, щоб ми в цьому році саме на це звернули увагу. І я думаю, також багато чого нового для себе відкриємо. Отче Євгене, дякую. Я би хотів ще завершити, так? Так, оце пізнання, про яке ви сказали.
Я би сказав, що цей процес є з двох боків. Коли ми пізнаємо Бога і себе, і даємо можливість Богові пізнати нас. Апостол Павло надзвичайно гарно пише про це. Процес пізнання людини Бога є також процесом пізнання Богом людини. Тому Святе Письмо дає можливість пізнавати Бога і давати Богові пізнавати нас, коли ми пізнаємо, стаючи перед Богом самого себе як людину, зі своїми немочами у світлі Божого Слова. Тому, як би там часом не було, страшно відкрити для себе ту дійсність гріховну, яка є. Пам'ятайте, що Бог є тим лікарем, який здатен вилікувати наші рани. Він прийшов для того у цей світ, щоб нас спасти, не для того, щоб засудити. Тому признання себе грішником у світлі Божого Слова – це є нормально. Бо коли Боже світло освітлює, це дає можливість нам пізнати вже тим, ким ми є. А ми є Божими дітьми, які є зранені гріхом. І даємо можливість тоді, щоб Бог вилікував цей гріх, щоб ми справді потім засяяли, як оті Божі діти, яких Бог кличе до свого царства. Цього вам бажаю у роздумах над Святим Письмом. Приєднуємося до цих побажань. Це було живе інтерв'ю з отцем Євгеном Станішевським, нашим автором на живому телебаченні, програми «Роздуми над Святим Письмом». І дякую вам, дорогі друзі, що були з нами. Залишайтеся живим телебаченням, підписуйтеся на нас, щоб не пропускати, зокрема, і ефіри отця Євгена, і наші наступні також інтерв'ю. До нових зустрічей. З вами був Тарас Бабанчук. Слава Ісусу Христу!